Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Ми вітання усім глядачам та слухачам радіо НВ. Наш спеціальний ефір триває. Мене звати Василь Пихньо. І далі ми будемо спілкуватися із замкомандира 3-ї штурмової бригади, яка виконує бойові завдання під Бахмутом, майором ЗСУ Максимом Жоріним, екс-командиром полку Азов. Максиме, мої вітання вам. Вітаю вас, доброго дня. Давайте ми розпочнемо от таким нестандартним, можливо, запитанням, не про що там відбувається під Бахмутом. У мене до вас чисто людське запитання. Як ваш настрій? Як настрій ваших побратимів? Що зараз, які емоції переживаєте? Що ви зараз думаєте? Що відчуваєте? Які розмови, можливо, ведуться зараз у війську? Тому що в суспільства є таке обґрунтоване очікування щодо того, що от осінь, яка наступила, має мати якесь вирішальне значення. А от у вас які відчуття? Якщо говорити про якісь там почуття, то їх насправді так уже зараз і багато. Справа в тому, що ми досить зосереджені на виконанні тих бойових задач, які перед нами стоять, а враховуючи те, наскільки складно зараз і наскільки важкі йдуть бої, то, відверто кажучи, нічого окрім результату, нічого окрім того, як виконати задачу, зберегти життя особового складу, на даний момент, по великому рахунку, нас не особливо то і цікавить. Є розуміння чітке того, що від виконання наших задач, що від досягнення результатів, багато що залежить в принципі. І тому от зараз ми суттєво сконцентровані саме на цьому. Якщо говорити про взагалі якісь почуття, ну то здебільшого це, знаєте, почуття відповідальності, мабуть так це можна описати. От ви кажете, що дуже інтенсивні бої зараз ведуться під Бахмутом, на півдні від Бахмуту 3-я штурмова виконує бойові задачі. А об'єктивно, ну, немає відчуття, що справді ці бої тривають. Я маю на увазі, це не так, як було взимку, коли Вагнера штурмували, це не так навіть, коли на початку травня 3-я штурмова розпочала ось ці наступальні операції, коли було видимо, що окупанти відступають. Зараз фактично така собі, ну, якщо там уявляти, дивитися карти, то приблизно рівностояння під Бахмутом. Але ви кажете, що виснажливі бої йдуть. Як це все виглядає? Справа в тому, що є трохи різниця між тим, як це сприймається інформаційно і що відбувається в реальності. Я розумію, що більшість людей дійсно там для того, щоб більш емоційно сприймати, їм потрібні якісь там яскраві зміни, якісь речі там, про які можна доповідати. Але реальність виглядає такою, що бої йдуть, вони йдуть надзвичайно складні, і зараз через те, що і ворог, і ми, знаєте, в певному сенсі навіть ситуація така, хто кого зараз на цій ділянці, тому що ворог задіює вже майже всі резерви, які в нього є тут. Дуже важливо розуміти, що саме тут, на нашому напрямку, а не взагалі. Взагалі в нього ще досить багато їх. Але саме ті, що сконцентровані тут, він вже майже всі задіює для того, щоб вибити нас. З іншого боку, ми докладаємо максимум зусиль, щоб цього не допустити. Зараз йде боротьба за те, у кого буде ініціатива і хто буде диктувати тут динаміку та сценарій. На даний момент нам вдається це утримувати, ворог не має в цьому плані успіху, але звичайний день наш виглядає так, що ми знаходимося або відбувається атака, або відбувається контратака. Тому що або ми намагаємось рухатись вперед, або як тільки ми зупиняємось, одразу ж починаються контратакуючі дії. Ну і відповідно ми так само, щоб після контратакуючих дій теж знову намагаємось розвивати хоч якийсь успіх. Тому я розумію, що цивільній людині візуалізувати собі, мабуть, це досить складно без досягнень на мапі. Але те, що зараз відбувається з піхотою, з штурмовиками, це просто нелюдські випробування, які їм щодня з ранку до ночі доводиться на своїй власній шкурі виносити. На тижні
Та, в принципі, кілька днів тому фактично була про інформація про просування в Кліщіївці, свіжа інформація, осінтери, тобто це ті люди, які бачать відеоряд і розбирають, виявляють, де цей відеоряд зображений. Так от, були обстріли українських позицій, які начебто вже розташовані, ну, в центрі Кліщіївки, а то й навіть за центром Кліщіївки. Це такий населений пункт на південь від Бахмуту, дуже важливий у контексті, постійно Кліщіївка, зрештою, лунала, коли говорили про просування на півдні від Бахмуту. Але досі цей населений пункт, ну, не вдається взяти нашим силам оборони. Тим не менше, ось ці просування в Кліщіївці та все, що було минулого тижня, ви можете це підтвердити, що справді є успіхи там? Так, там є успіхи. Знову ж таки, є надзвичайно важливим тут, коли для нас там є точка або будівля, або будинок, або там якась вулиця надзвичайно важливою. Знову ж таки, на великій мапі України це виглядає як малопомітна точка, але тут і зараз це може бути надзвичайно важливим для подальшого просування. В Кліщіївці потроху просувається, але в цілому ця лінія Кліщіївка-Андріївка-Курдюмівка, вона є такою от певною лінією, да, до якої треба дійти для того, щоб потім планувати просування вперед. Ну, тобто навіть якщо ми зараз добиваємо Кліщіївку, все одно нам треба буде думати про Андріївку і Курдюмівку. Це ось одна така лінія населених пунктів. Після чого будемо розвивати подальший вже рух вперед. Зараз йде боротьба саме за ці населені пункти. Зараз ворог вибивається з усіх лісосмуг навколо Андріївки. І зараз вже більше половини Кліщіївки контролюється українськими силами. Я так розумію, що ми, в принципі, з вами там з тижня до тижня спілкуємося повсякчас, і ви постійно розповідаєте про те, що є підрозділи окупантів великій кількості в районі Бахмуту. Зараз теж вже в цій бесіді ви кажете, що ворог на цьому напрямку, на Бахмутському, задіяв фактично свої останні резерви. Відповідно, я так розумію, що поясненням того, а чому досі Кліщіївка та Андріївка, ну, не можуть бути узяті, якраз є велика кількість окупантських підрозділів, правильно? Безумовно, це сили і засоби ворога, які він задіє для протидії нашому просуванню. Ми дійсно спостерігаємо за тим, що на позиції вже виводяться там такелажники з сторони ворога, якісь тилові посади вже виводять. Ну, тобто, це свідчить про те, що резерви їх вони вже задіють по повній програмі. От. Єдине, що знову ж таки, треба розуміти і зауважувати на те, що це все ж таки ті резерви, які є тут у ворога, тому що за необхідністю загальні його резерви дозволяють йому ще сюди перекинути. Але я думаю, що вони розраховують спочатку, що ми знищимо всіх тих, хто тут є, а потім будуть вже перекидати нові. От. Так от, ті, хто є, вони потроху закінчуються. І в першу чергу це свідчить, підтверджується тим, що на позиціях ми беремо в полон або знищуємо людей, які здебільшого мають там водії якісь, такелажники, ще хтось. Ну, тобто, а хто такі такелажники, даруйте? От ви другий раз. Це ті, що допомагають там працювати, обладнувати позиції. Тобто це не бойові посади, це посади забезпечення. А взагалі цікаво, які, якщо це можна називати, які підрозділи, в яких кількостях окупантів розташовуються, от щоб розуміти, що таке великі сили, великі підкріплення, яких туди направили росіяни, останні ці резерви оперативні по Бахмутському напрямку, якщо це можна озвучувати, Максиме? Тут ті, що бачимо ми навпроти себе, це дві бригади десантників, це одна мотострілкова бригада, також є окремий мотострілковий полк і танковий підрозділ. Це ті, що стоять безпосередньо напроти нас. Це не враховуючи ще таких підрозділів, як «Іспаньола» та «Ахмат», які не приймають активної участі, але тим не менше вони там задіюються для літають на безпілотниках, керують FPV-дронами, ну, тобто ось такі функції виконують. Але тим не менше вони теж тут і теж участь приймають. Ну, до речі, от підрозділ «Еспаньол», який ви згадали, «Ахмат», це всі прекрасно знають, хто це, що це, з чим його їсти. А от «Еспаньол» – це щось нове, що з'явилося під Бахмутом, мені здається, кілька місяців тому, можливо, півтора-два, або принаймні про них гучно стало відомо, коли одного із командирів цього «Еспаньола» було вбито під Бахмутом. Це збіговисько футбольних фанатів, я так розумію, правильно? Ну, при це тому, що більше пародія на футбольних фанатів, так як, в принципі, все в Росії є. Це абсолютно керовані такі структури були, якими вони намагались копіювати культуру футбольних фанатів Європи.
і відтворили таку ручну подобі у себе в Російській Федерації. Іспаньола – це один з таких фанатських угрупувань, яке повністю керовано спецслужбами Російської Федерації. От, з них зібрали добровольчий підрозділ, от, але там штурмові дії або дії там механізованих або ще якихось підрозділів з них не вдалося зібрати, але от на дронах літати вони згодились. І от саме в такому, здебільше в такому форматі їх тут і використовують. І так, не дивлячись на те, що на безпосередньо лінії бойового зіткнення їх немає, але тим не менше і на другій лінії теж знаходимо можливість їх знищувати. А це фанати яких клубів? От просто цікаво, тому що я знаю, що в третій штурмовій, як і в полку Азов, дуже багато теж футбольних ультрас, представників футбольної спільноти України, і це додаткового протистояння, можливо, навіть такого ще до воєнного додає бажання знищити ось цих російських псевдофанатів, які контрольовані, як ви кажете. І в Азові, і в третій штурмовій дійсно дуже багато є футбольних фанатів, навіть футбольних хуліганів. В Азові вони були навіть ще під час, коли ми створювали Азов, да, їх було дуже багато при створенні Азову. І зараз теж ця культура, да, вона дала досить багато людей патріотичних, да, таких, які готові були захищати, першими йти ще під час там Революції Гідності, а потім і в АТО, і зараз під час повномасштабної війни. Але я думаю, що ну певної, мабуть, цікавості це додає, але ну їх ніхто не розглядає, Іспаньолу неможливо розглядати. Це, якщо я не помиляюся, здається, фанати клубу ЦСКА російського. Але ж ну вони умовні футбольні фанати, знову ж таки, і тому розглядати їх як опонентів там навколо футбольних з цієї середи. Ну я навряд чи думаю, що хтось їх розглядає. О, тому що всі в принципі давно розуміли і розуміють, що в Росії нічого вільного, нічого такого самостійного, в тому числі культурних якихось речей, рухів, їх просто не існує. І в тому числі і футбольні фанати. Це теж просто відділ ФСБ створив і керує повністю їх і диктує, що їм робити, куди їм іти і що їм говорити. Максиме, повертаючись до ситуації вже на полі бою, повсякчас, напевно, чи не найбільше відео з усіх підрозділів українських ми бачимо саме від 3-ї штурмової бригади. Це зрозуміло, що у вас вже, напевно, є великий архів знищеної ворожої техніки, ворожих підрозділів. Проте у мене особливу цікавість викликає те, що біля підписів до відео з'являється таке враження, що все нові і нові підрозділи, особливо роти ударних безпілотників або підрозділи ударних дронів. Вони ну ростуть як гриби після дощу, так би мовити. У вас нові все якісь номенклатури з'являються. Це об'єктивна реальність в контексті розширення бригади, чи це як це пояснити? Тому що ну направду я пам'ятаю, що процес формування рот ударних безпілотників в Україні об'єктивно розпочався десь весною цього року. І буквально там перші бригади тільки почали утримувати, почали з'являтися саме на рівні роти у цілої бригади. А у вас купа вже стає цих підрозділів. Як це все працює? Як це все виглядає, якщо знову ж таки про це можна говорити? Ну, справа в тому, що ми займалися цим, розвивали цей напрямок ще до того, як він став офіційно штатною складовою бойових підрозділів Збройних сил України. На сьогоднішній день дійсно є штатно, офіційно роти і підрозділи як розвідувальних безпілотників, так і ударних безпілотників, в тому числі в нашій бригаді теж вони є. Але вони існували і розвивали ще до того, як вони з'явились в Збройних силах офіційно. Це перше. А друге, це те, що в кожній, треба розуміти, що ми, в принципі, підтримуємо дуже ініціативу всередині нашого підрозділу, і ті люди, які самі розвиваються, ті люди, які знаходять засоби, можливості для того, щоб досягати результату, ми ці процеси завжди підтримуємо. І тому, як правило, там в батальйонах, наприклад, з'являються теж підрозділи, які можуть наносити ефективне ураження ворогу. Ми це всіма силами підтримуємо, будь-яку ініціативу завжди, і допомагаємо їм розвиватись. Тому в нас є там, в кожному батальйоні є такий підрозділ, наприклад, який літає. Окремо є в бригаді теж, який літає. Також є там
штурмові батальйони, є механізовані батальйони, там повну штатну структуру, безумовно, я показувати і говорити не буду, як це все виглядає, але місце для розвитку та праці всередині бригади, а особливо місце для ініціативи, у нас достатньо, і ми це всіма силами підтримуємо. Ви сказали цікаву річ, якщо знаходяться засоби і способи, от як реалізовувати свою ініціативу, а як знаходяться засоби, тому що ну величезні угруповання військові – це величезні кошти. Я ну сам знаю, адже чимало зборів проводив там по своїй особистій ініціативі, і це, ну, це просто величезні кошти. Коли ми там говоримо, наприклад, про тепловізійний Mavic, це там чверть мільйона гривень, так, навскидку. Це просто величезні кошти, яких нема, напевно, ні в держави, ну і об'єктивно людям складно це все збирати, але великими якимись зусиллями донаторськими українці все ж таки об'єднуються і це все відбувається. Наприклад, сьогодні, до речі, я прочитав цікаву новину про те, що Держприкордонслужба заявила, що підприємства паливно-енергетичного комплексу України спільно задонатили на купівлю для наших прикордонників 50 американських БТР М113. Це для Держприкордонслужби. А як відбувається ось це комплектування в третій штурмовій? Ну, якщо ми говоримо про позаштатне комплектування, і в основному це там що стосується безпілотників, то звісно це величезні кошти, які ми знаходимо за допомогою волонтерів, там благодійних фондів і подібних речей. Справа в тому, що працюючи з нами, ці фонди та волонтери бачать завжди результат своєї допомоги, і це в певному сенсі допомагає нам в плані довіри нашому підрозділу, да, і в плані того, що люди бачать, що це працює. Людям приємно усвідомлювати, що їх робота, їх внесок полягає в тому, що ворог знищується, що це там нікуди не зникає, не пропадає, десь не теряється в бюрократичних кабінетах, а воно реально працює. І завдяки цьому на сьогоднішній день достатньо людей, які ще знаходять собі сили нам допомагати, нас підтримувати, ну а ми в свою чергу всі ці ресурси вкладаємо в розвиток людей та в розвиток технологічності нашого підрозділу, що допомагає нам в свою чергу більш ефективно знищувати ворога і берегти життя наших людей. Мені просто цікаво, не називаючи компанію, зрозуміло, що це комерція, вона не потрібна, але цікаво, чи бізнес вам допомагає, чи все ж таки все суто на фондах, на донатах від людей-волонтерів? Якщо бізнес тут тільки малий там або середній, тобто люди там з власними невеличкими підприємствами, в когось магазин, в когось кав'ярня, ну тобто ось такі речі, там жодних великих бізнесів або заводів на сьогоднішній день нам не допомагає, але якщо в них таке бажання буде, то вони це теж можуть зробити. На сьогодні поки що от в основному це благодійні фонди і окремі волонтери здебільшого основний внесок роблять в наш розвиток. Знаєте, в останній день літа, 31 серпня, Міністерство оборони зробило таку заяву про те, що найгарячішими ділянками фронту залишаються Бахмутський та Лиманокуп'янський напрямки. І це якраз повертаючись до того, з чого ми починали, що, направду, навіть коли там об'єктивно здається, що просувань на карті немає, штурмів немає, здобуття населених пунктів немає, от Міноборони, наші офіційні речники, говорять, що найгарячішим напрямком фронту залишається Бахмутський. І з іншого боку, навіть, як можна сказати, східний напрямок залишається найбільш активним для ворога, тому що там на Куп'янсько-Лиманському напрямку, на Бахмутському росіяни задіюють дуже багато підрозділів і прагнуть щось здобути, якусь перевагу. У цей час для Збройних сил України найактивнішим в сенсі наступальних дій є південний напрямок. От як ви гадаєте, як довго в принципі може тривати ось така оборонна операція ЗСУ або Сил оборони нашої держави на сході і наступальна на півдні? От які рамки ви собі окреслюєте щодо того от на нинішній час з тими засобами, якими володіють наші захисники? Як довго мається на увазі там місяць-два до середини листопада? Чи це може бути навіть і довше? Я б не закладав це в часові рамки, поясню чого. Тому що, ну, по-перше, я сподіваюся, що ось всі ті гадання, які були до цього, що там то влітку все скінчиться, то весною, то осінню. Я насправді сподіваюся, що це трохи людей робить трезвішими, да, і більш розумними в підході того, що спланувати або в часові рамки покласти такі речі майже неможливо. Є питання поставленої цілі та мети, да, її досягнення і пошуку для цього ресурсів, сил та засобів.
І ось цим зараз і займається. А те, наскільки швидко це буде відбуватись, те, наскільки швидко буде там приходити бронетехніка, те, наскільки швидко будуть постачатись боєприпаси. Ну, все це дуже багато аспектів, які на це впливають. Тому можу точно сказати, що треба розраховувати на те, що швидко точно нічого не буде. І сподіваюся, що всі це вже зрозуміли і нарешті тверезо будуть дивитись на речі, що немає ніякого там Санта-Клауса, який нам подарує перемогу, немає ніякої панацеї в вигляді зброї, яка вирішить всі наші питання. Всі ці процеси будуть тяжкими, важкими і довгими. Питання в тому, що чим більше ми будемо монолітними і працювати на цю перемогу, тим вона буде швидше. А ось коли вкладаю це і починаю тобі обіцяти, що там в наступному місяці щось там кудись дійдемо, десь переможемо, я до таких речей не дуже серйозно ставлюсь, тому що я знаю, наскільки багато всього впливає на цей процес. Це, в принципі, майже неможливо спрогнозувати в часових рамках. Спрогнозувати в перспективі, що так, ми вийдемо на ці кордони, це можна. Але покласти це в якісь часові рамки, мені здається, на даний момент, принаймні, це майже неможливо. Тоді на завершення нашої розмови, повертаючись до значення Бахмуту, от ви сказали, що ви зараз дуже сконцентровані і відчуваєте почуття відповідальності. Відтак, яке значення має Бахмут і цей бахмутський напрямок в загальній архітектурі бойових дій? Ви зараз чим займаєтеся? Знищуєте по максимальному ворога, просуваєтеся уперед, займаєте кращі рубежі для оборони, коли вони там зберуть більшу кількість військ для того, щоб ще ефективніше їх ліквідовувати просто окупантів. От що з цього ви вибрали, можливо, якийсь свій варіант? Та це ж завжди комплекс заходів і цілі, які перед нами стоять. Ми маємо перше, це не допустити просування ворога. І це, з цим питанням ми ще декілька місяців тому тут впорались, ми його мало того, що зупинили, ми його почали відкидати назад. Тому що якщо ворог тут почне просування, в нас можуть бути суттєві проблеми на інших напрямках, які опиняться в невигідному тактичному положенні. Тому ми намагаємось самі створити для ворога невигідне тактичне положення. Другою є постійною цілею задачу – це максимальне знищення ворожого особового складу. Це те, що треба робити завжди, постійно, не відволікаючись, тому що у ворога цього ресурсу досить багато, і виключно повне знищення і постійна робота над цим суттєво наближає не тільки нашу перемогу, а й певні кризові процеси в середині ворожої до нас країни. Ну і останнє, це, звісно, просування вперед для того, щоб дати можливість і іншим напрямкам десь, щоб стало полегше, для того, щоб відтягнули звідти резерви, десь, щоб вирівняти тактичне положення. Ну і нам потрібно повертати нашу територію, тому кожен раз, коли ми звільняємо, коли ми вибиваємо ворога, під прапор України повертається лісосмуга, населений пункт, залізна дорога або навіть один будинок. А до речі, згодні з тим, що була така теза перед початком українського наступу, який розпочався саме з-під Бахмуту на початку травня, були такі думки експертного середовища, скажімо так, про те, що от якщо зараз в ході цього наступу, який триває літньо-осіння кампанія, максимально не завдавати втрат противнику, то діла не буде, тому що з-під Києва росіяни, по суті, втекли, з правобережжя Херсонщини їм вдалося втекти, а в підсумку, ну і так само з-під Ізюма, Куп'янська, вони теж втекли, відносно втекли, так, хоча трошечки вони позалишали хороший донат у вигляді техніки. Але потім ми мали проблему. Ця проблема вилилася під Вугледаром взимку, ця проблема вилилася в Бахмуті, коли величезні просто орди росіян з'явилися під цими містами. Тому от зараз задача на цю кампанію – це не дати їм втекти, а максимально знищити. Абсолютно точно, знищення ворога є єдиним правильним шляхом до того, щоб цей ворог не з'явився або на іншому напрямку, або не завдав нам шкоди через деякий час. Виключно повне знищення або там полон гарантує нам те, що саме цей ворог більше не прийде на цю територію. Тому над цим потрібно працювати постійно, і це один з важливих аспектів і необхідних для нашої перемоги.
Саме тому, напевно, на завершення я ще підсумовуючи ці слова, скажу, що от, друзі, коли здається, що на карті немає змін, але при цьому ворог знищується, ось це і виконується одна з найважливіших задач будь-якої армії світу, а конкретно в нашому випадку, звісно, армії Збройних сил України, сил оборони нашої держави, тому що це не лише Збройні сили, але й інші підрозділи залучені. Національна гвардія, Держприкордонслужба, Нацполіція, Служба безпеки України і багато-багато інших підрозділів, які можна просто перелічувати і не перелічити. Спасибі вам, Максиме, за те, що знайшли час і змогли долучитися до нашої розмови. Це був Максим Жорін, замкомандира 3-ї окремої штурмової бригади, яка воює під Бахмутом. Мене звати Василь Пихньо. Спасибі вам, друзі. Залишайтеся з нами. Ефір Радіо НВ триває. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.